родина, яка виїхала з Куп'янську під час війни. Виїхали 6 листопада, ми вже були тут, 7-го ми вже оформили ВПО. Я, дитина і наш котик. Пережили ми негарні часи, були ми в окупації, була я без праці, без інтернету, без зв'язку, без газу, води. Нічого не було в нас. Виїхати не змогли, так як в нашому місті були всі підірвані мости. Деякі знайомі, друзі виїжджали до Росії. Ми зосталися, ми ждали, коли нас освободять. Коли зайшли, наші, коли вже зайшли, вже стало трошки легше. Почалась видаватись гуманітарка, почалися робити мости і все. Роботу, звісно, загубила я. Дитина зосталась без навчання, але ми справились. Ми виїхали, правда, пізно, але не хотілося. У мене батьки залишились там, держалися за них. Тепер ми у Харкові і потребуємо любої допомоги. Орендуємо квартиру, друзі нам допомогли з квартирою зняти на місяць. Далі, не знаю, речей з собою брати багато не можна було. Потрібні і теплі речі, і собі, і дитині. Ну, нуждаємося в будь-якої допомозі. Дякую.